Вітаємо всіх, хто пов'язав своє життя з медициною зі святом. Щиро дякуємо медикам пологового будинку «Лелека» за ваш вибір, за безсонні ночі. Дякуємо вашим родинам за сімейні вечері без вас, вашим дітям за вихідні, які вони провели без вашої уваги та турботи. Щиро дякуємо за тисячі позитивних відгуків від наших пацієнтів та тисячі щасливих хвилин у стінах пологового будинку «Лелека», до яких ви приречені. Ваша праця безцінна. Ваша місія у цьому житті особлива. Бажаємо вам міцного здоров'я, терпіння та любові. Ми дякуємо вам за все, що ви робите щодня.